Хмельницький, 15 березня, 1:00 ночі. Правоохоронці патрулюють місто. На порожній дорозі порушник. Автомобіль Hyundai Sonata на червоне перетинає перехрестя. Відразу ми відреагували, зупинили цей автомобіль, почали спілкуватися з водієм, доводити йому суть скоєного ним правопорушення. Далі усе за протоколом, документи. Коли водій передав нам документи на право керування, водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, разом з тим ми отримали ще посвідчення, в якому було написано, що даний громадянин є заступником голови Красилівської адміністрації. А далі цікавіше. Коли ми підійшли до автомобіля, був чути різкий запах алкоголю. Змазаність мови у нього було, що він говорив, ну так, як нетверезла людина. Це були ознаки, які нас спонукали йому запропонувати пройти огляд. По-народному – подути у трубку. Від алкотесту чиновник чомусь відмовився. Як кажуть, на нема і суду нема. Даївці склали два протоколи – за порушення правил дорожнього руху та за відмову від проходження медогляду. І відпустили порушника. Повідомили, що подальше керування даним транспортним засобом заборонено. Він нам повідомив, що далі керувати не збирається. В нашій присутності він вийшов і знаходився біля автомобіля. Після чого пішов невідомо нам напрямку. Не пішов, а поїхав, і не п'яний, а тверезий. Версія подій березневої ночі першого заступника голови Красилівської РДА Романа Гавриленка вкрай різниця від версії правоохоронців. Каже, у трубку не дув, бо поспішав на залізничний вокзал зустріти сина. Проти експертизу це не попасти до поїзда вже. Підстав для проходження експертизи чітко прописано в законі. Коли є, скажімо так, підстави, вважати, що людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. У мене таких не було ознак. Якби я був людина п'яна, 2 години ночі, так як це все розписало, що це ганьба, то я, певно, і хамив би, і сперечався з ними, і комусь би дзвонив, і давав би хабара, пропонував би, так? Але якщо цього я не зробив, то ці ознаки також побічно, певно, що свідчать про те, що я не був в стані алкогольного сп'яніння. Хто правий, а хто ні, постановить суд. Роман Гавриленко уже подав цивільний позов на ДАІ. Оксана Чушкіна, Юрій Чорний, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.